У Житомирі затримали жінку за публічне заперечення збройного нападу Росії на Україну. За словами прес-офіцерки прокуратури області Тетяни Гоші, вона на вулицях міста та серед своїх сусідів виправдовувала політику Путіна та заперечувала факт повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зокрема, півдні, вийшовши у двір житлового будинку, жінка голосно переконувала сусідів та перехожих у тому, що введення військ Російської Федерації в Україну, запровадження так званої політики Путіна у нашій державі, піде лише на користь її розвитку, знищить нацистський режим. Підозрювана стверджувала, що військову спецоперацію проводити необхідно, щоб захистити російськомовне населення від нібито утисків з боку нацистів. І насправді ніякого наказу, на думку підозрюваної, про повномасштабне військове вторгнення президент Росії не віддавав. Ніякої збройної агресії немає, а дії росіян в Україні правильні. Під час обшуку за місцем проживання фігурантки справи виявлено та вилучено державні символи Росії та заборонені в Україні георгіївські стрічки.